ця екскурсія буде про не просто художників, які представлені в колекції та експозиціях в наших залах, а і про їхнє студентське життя. Тому що насправді більшість речей, які відбуваються важливих у творчості багатьох художників, вони відбуваються саме під час навчання. Тому ми розповімо більше, ми для цього спеціально підготували якісь цікаві біографічні довідки і розповімо про це нашим відвідувачам.